Війна змінює все і всіх. Марина Рязанцева до 24 лютого була сімейним лікарем відділення у Києві. Під час обстрілів та ворожої атаки отримала контузію, проте відновилася і продовжила рятувати життя. З самого початку війни Марина долучилася до надання медичної допомоги пораненим під час ворожих обстрілів. Марина виконує всі можливі реанімаційні заходи в умовах реанімобілю та здійснює евакуацію до стабілізаційного центру. Організовує розподіл хворих і поранених на позиціях, забезпечує їх первинну профілактику і лікування соматичних хвороб. Марина проводить навчальні інструктажі для бійців щодо надання долікарської допомоги у разі поранення, вчить користуватися індивідуальними медичними аптечками. Одним словом, працює 24/7, допомагаючи тим, що вміє робити найкраще. А ще Марина усміхається і мріє про нашу перемогу та робить все, щоб її здобути. Ми дякуємо кожному професіоналу, який долучився до наближення такої важливої для нас перемоги. Впевнені, що саме завдяки самовідданій службі на благо Батьківщини мир на нашій землі незабаром настане. Слава Україні!